42-й раз поспіль у Гданську відбулась наймасштабніша подія – ярмарок «Фест», який об'єднує українців у Польщі. Головним мотивом 42-го ярмарок «Фесту» став проект «Нова муза». Його мета – дати можливість молодим українським виконавцям працювати на професійному рівні. Скільки може важити слово, скільки може важити слово, Завтра влаштували для гостей ярмарку багато цікавих заходів, які дозволили не тільки дізнатися більше про молодих українців, а також надали можливість всім бажаючим висловити свою думку про українську ідентичність. Я з України, навчаюся тут вже 5 рік в Польщі. У мене теж ніколи не було проблем з ідентичністю. Мама завжди вчила нас українських віршів, поеми. Це були Тараса Шевченко, Топола, Катерина, Ліна Костенко, Маруся Чурай. Різні-різні. Ми завжди їздили на виступи, на конкурси з цим віршами, поемами. Мама завжди нас вчила цій ідентичності українській. Мама теж бібліотекар, тому так напевно. І теж другий момент, коли я напевно зрозуміла, що Україна – це щось, що дороге для мене і завжди залишиться. По просто свідомість цього, ідентифікацію, що я є українець. Ну, то було так, як пішов до школи, познайомився з декотрими іншими дітьми, польськими дітьми. Ну і по просто вони знали, казали, що я інший, що, наприклад, ДНД, казали, що я українець. Форум «Фест про українську ідентичність в умовах діаспори» організувала пані Кася Комар-Мацинська. «Артбокс» – так назвали свій проєкт молоді українські дизайнери та митці, які живуть та навчаються в Польщі. Хлопці та дівчата презентували свої здібності у мистецтві, аби надихнути інших українців втілювати у життя свої таланти. 2 дні фестивалю проходили у просторі клубу «Б-90». Гості ярмарок «Фесту», як і завжди, були вражені динамічною атмосферою та драйвовим настроєм. Громадяни долучалися до підтримки української культури. А для тих, хто точно не був, то бажання прості. Приходьте, підтримуйте. Якщо щось не подобається, давайте свої ідеї, давайте їх в життя втілювати. Головним хедлайнером 42-го ярмарок фесту був гурт «Скай». Ці всі організатори, ці всі люди, які долучилися до організації саме цих концертів, цієї чудової музичної традиції. І я сподіваюся, наступного року буде краще. Україна!